За 4 роки тренувань до чемпіонського титулу у залі Кропивницької спортивної школи номер 2 проходив відкритий чемпіонат області з гандболу серед юнаків 2001-2002 років народження. Крім господарів, учасниками турніру стали ще 5 команд. Приймало участие 6 команд, 4 команди з нашої області і команда з Доманівки Ніколаївської області і Івановки Одеської області. Перший день грали в підгрупах, а сьогодні зіграли стикові ігри. Після перемог у своїх групах у вирішальній грі зустрілися юнаки з Кропивницького та селища Благовіщенське. З рахунком 28-21 фінальний поєдинок виграли господарі і стали чемпіонами області. Сулянівка дуже було тяжело, але ми грали. Ми їдемо 27 числа на чемпіонат України в Київ і сподіваємося там побідити. До цього успіху хлопці йшли 4 роки, говорить тренер команди чемпіонів. Четвертий рік займаються діти, починали, як звичайно, з програшу, з цим, ну, набрались опиту. І на сьогодні в області цей возраст в місті Кіровограді найсильніший. Приймаємо участь ми в чемпіонаті України, граємо в чемпіонаті, відкритому чемпіонаті Одеської області. Ну, тобто діти, благодаря родителям, спонсорам, горспорткомітету, ну, дуже багато їздять, грають, і це дає свої результати. У грі за третє місце команда зі Знам'янки перемогла суперників з Олександрії 26-15. Переможців та призерів чемпіонату нагородили дипломами, медалями та кубками. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.